Гордістю школи є музей героя Радянського Союзу Вадима Олійника. Вадим навчався в школі, писав вірші. Напередодні війни поступив до військового училища, та не встиг завершити навчання і сам попросився на фронт. Визволяв від німецько-фашистських загарбників і наш край, зокрема місто Коростень, Новоград-Волинський, Олевські райони. Під Ковалем загинув у нерівному бою із фашистами. Учні та педагогічні колективи бережуть пам'ять про відважного земляка-героя. От і сьогодні хвилюються юні екскурсоводи, хоча вже не вперше розповідають про життєвий шлях Вадима Олійника. Коли розповідаємо, то як повертаємося до тих часів і все відчуваєш, так переносиш. Такі трошки страшні. Хвилювання, звісно, певні є, тому що ти відчуваєш всю повноту цього музею, відчуваєш, переживаєш, так як і переживали люди цих віків і цих часів. Та не тільки в музеї поповнено нові експонати. Нині школа потопає вся у квітах, а в аудиторіях, коридорах ще відчувається запах свіжої фарби. Надзвичайно довго готувалися до зустрічі нового навчального року. В школі проведено дуже багато роботи. Завдяки робота ця проведена тому, що в нас прекрасний колектив. Дуже всі працьовиті. У нас все ми робимо всі разом. В цьому році ми зробили нову актову залу. Тобто зробили капітальний ремонт в актовій залі, прекрасну актову залу. Відкрили внутрішні туалети, санвузли, чого в нас до цих пір не було. Шесто над шкільним закладом взяла громадська організація Асоціація ветеранів-пенсіонерів Житомирщини, яку очолює Віктор Шафранський. Вони допомагають школам по усій області. Тільки за 2 роки надали благодійну допомогу центрам, новоствореним центрам, наприклад, Городницькому центру реабілітації дітей-інвалідів Новоград-Волинського району. Ми в переддень навчального року подарували холодильник, подарували мікроволнову піч, подарували зошити, подарували книги і так далі. А у Городницькій школі тривають останні приготування перед початком навчального року, адже пообіцяли бути і високопосадовці району, місцеві депутати та народні депутати України.